прем'єр Угорщини заявив, що Україну треба залишити буферною зоною між Росією і Заходом, надавши певні безпекові гарантії, але не приймаючи у Європейський Союз або Північно-Атлантичний Альянс. Далі я зацитую його слова. Подобається вам це чи ні? Подобається це українцям чи ні? Україна на мапі там, де вона є. Найкраща перспектива, щоб вона була буферною зоною між Росією і Заходом. Звісно, з безпековими гарантіями. Якщо це не допоможе, Україна втрачатиме території. Росія буде знову і знову руйнувати Україну. Росія ніколи не змириться із тим, щоб на її кордонах з'явився такий член ЄС і НАТО, як Україна. Ніколи. При цьому угорський прем'єр вважає, що у 2008 році справді було можливо прийняти Україну і Грузію до ЄС і НАТО, але цю угоду, нагоду, точніше, змарнували, і з нею перспективи України на майбутнє членство як у ЄС, так і в НАТО. На загалом цю ситуацію ще не реагували, наприклад, ні посадовці Європейського Союзу, ні посадовці з НАТО, як зрештою відреагували, наприклад, на слова Трампа, який він говорив про те, що заохочуватиме Росію до нападу на країни, які недостатньо платять для Альянсу, але на це відреагуємо ми. На зв'язку зі мною зараз Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми про це поговоримо детальніше. Андрію, вітання і слава Україні! Слава героям! Радий тебе бачити, Фрі. Навзаєм. Але тема в нас, знаєш, не дуже радісна. Ранок починаємо з прекрасних новин про Віктора Орбана, який говорить за буферну зону. І насправді, якщо дивитися так з емоційної точки зору, заява жахлива. Він каже, Україна має бути буферною зоною між Заходом і між Росією, при цьому з якимись там примарними безпековими гарантіями і так далі. І далі він додає наступне, тому що росіяни ніколи не змиряться із таким членом Європейського Союзу і НАТО, і постійно будуть намагатися цьому перешкоджати. От в цій частині, мені здається, він в чомусь правий. А оці безпекові гарантії, про які він говорить, ну, це, по суті, те, що зараз і, зрештою, відбувається. Чи можемо ми розглядати такий варіант, існувати як незалежна країна не в Європейському Союзі, не в Північно-Атлантичному Альянсі? Просто ми не називатимемо це буферною зоною, а так це називає, поки що публічно, принаймні, оголосив Віктор Орбан. Власне кажучи, поклавши руку на серце і відкинувши емоції, аналітика, вона, по ідеї, повинна бути беземоційною, ми і розвиваємося більше 30 років поза межами Північно-Атлантичного Альянсу і поза межами Європейського Союзу. Тому в цілому не сказати, що ми повинні зараз відмовитися від якогось статусу. Можливо, відмовитися від якоїсь мрії, тут доведеться до певної міри вже якось пробувати над собою працювати і в тому числі оцінювати адекватну дійсність і реальність. І цю мрію я б розділив. Ну, тому що одне питання – це те, яке стосується членства в Європейському Союзі. І ми точно пам'ятаємо з тобою, і не можемо цього заперечувати, що з приводу членства в Європейському Союзі заперечень офіційний Кремль не висловлював. Більше того, під час підготовки Стамбульського саміту вони говорили, і Пісков озвучував це, і Путін неодноразово на прес-конференції, що без проблем Європейський Союз, економічне об'єднання, будь ласка, інтегровуйтесь і так далі. Це та складова, яка стосується дійсного сьогодення Європейського Союзу, але ми не знаємо, яким чином Європейський Союз буде розвиватися з точки зору власної безпеки. Це от важливий момент. Важливий чому? Європейський Союз може, скажімо, все-таки реалізувати концепцію власних сил безпеки без прив'язки до Північно-Атлантичного Альянсу, і це до певної міри змінить ситуацію з оцінкою України чи її членства в Європейському Союзі. І якщо питання, допустимо, безпеки на європейському континенті в рамках доктрини Європейського Союзу про самостійне забезпечення власної спроможності на, скажімо, ну, власної спроможності в сфері оборони, воно включатиме в себе в тому числі і певні зобов'язання з Російською Федерацією, ми як потенційні члени Європейського Союзу повинні будемо до них доєднуватись. Ну і усвідомлюючи всі складнощі емоційного переживання, пов'язане з тим, ну, що Російська Федерація здійснила збройну агресію по відношенню до нас. Ну, це питання не близького майбутнього, це теж треба розуміти. А з приводу НАТО, да, ну, Орбан тут не оригінальний, він абсолютно чітко
озвучує ту позицію, яка, власне кажучи, існує як в самому Північно-Атлантичному альянсі, так і ту, яка є принциповою для Росії з точки зору їх цілей в війні, яку вони розв'язали. Тому, якщо розділяти ці тези, а не через кому ставити, так як він це озвучив, да, то в цілому по ЄС він так, ну, додав собі балів щодо можливих наступних там голосувань, щодо можливого порядку вступу України в ЄС, порядку черговості, спочатку Сербія, спочатку, ну, Балкани, да, а потім, допустимо, всі решта країни в порядку, ну, саме безпосередньо живої черги, да, і це від мене залежить, в тому числі того, що, ну, я ж повинен буду голосувати, а відповідно ви теж повинні дослуховуватись до мене. А з приводу НАТО, ну, цей процес є безперспективним станом на сьогодні, в тому числі з огляду на принцип, який не змінюється в країн Північно-Атлантичного альянсу. Вони залишаються відданими словам, які озвучують кожен раз при першій же ж нагоді, при другій нагоді, про те, що їхнє завдання – не допустити зіткнення з Російською Федерацією на полі бою. Ну, все, тому до того моменту, доки існує ситуація, пов'язана з війною України, з війною, яка відбувається на території України, про членство Північно-Атлантичної альянсі мова не йде. З огляду на те, що територіальний спір, чи спір щодо території на рівні основних законів між Україною і Росією, не має шляху вирішення і немає, скажімо, часових термінів чи способів бути залагодженим, цей спір стає безстроковим, а як наслідок і членство України в НАТО так само стає безстроковим з точки зору неможливості інтеграції. Тому тут немає, ну, на моє переконання, в словах Орбана насправді немає нічого, не те, що нового. Воно не є мейнстрімне, тому що Орбан не розповідає про те, що двері НАТО завжди відкриті. От ми так в них з 2008 року в ці двері якось вступаємо. Вони такі враження, хоч і відкриті, але все рівно мають якусь таку от плівку, яка не дає нам можливості в них вступити. Да? Ну і плюс є позиції інших країн. Але саме головне, Фріп, що скільки б ми про це не говорили, скільки б цитат не наводили, скільки б аргументів на користь цього не наводили, не змінюється концепція у людей, які продовжують розповідати про те, що Україна мусить вступити в НАТО. Мусить – це добре, це хороше прагнення. Це прагнення вже знайшло в тому числі відображення в мотивації агресивних і поведінки нашого східного географічного сусіда. Це прагнення чи це мусить знаходить відповідь в країнах-членах НАТО, які говорять про те, що вступ є неможливим. Ця відповідь знаходить аргументи на користь принципів організації Північно-Атлантичного альянсу, але це абсолютно не змінює риторику окремих політиків чи окремих людей, чи їхнє розуміння того, в якому середовищі вони існують. Це така сліпа віра в те, що колись це прекрасно настане. А якщо, ну, треба ж згадувати і діалоги, які стосуються ціни цього членства. Той самий Кісінджер пропонував, да, ідею про те, що частину території України, яка підконтрольна, інтегрувати в Північно-Атлантичний альянс. Потім таку ж саму ідею озвучували інші представники країн Північно-Атлантичного альянсу. Да. Ми її відкидали. Ну, тобто ми не до кінця розуміємо спосіб нашої інтеграції. Ми, але маємо ціль, тобто як мрію. Ну і це недорослий підхід до середовища, яке змінюється, і в тому світі, який змінюється зараз. Да? І він, відповідно, формує якісь хибні очікування у людей, хибні наративи, хибні внутрішні переконання, які багато в чому і заважають десь нам вийти за межі, ну, цього кола, по якому ми рухаємося в питаннях зовнішньої політики. Тому, ну, власне кажучи, це якщо мова йде про якісь форми інституційного майбутнього України. З приводу буфера, ну, буфер – це теж неприємне слово, ну, але буфер і щит, мені здається, от вибираючи між буфером і щитом, то щит – неприємніше слово з точки зору майбутнього України. Бо бути щитом того, членом чого ти не є, з точки зору НАТО – це якась взагалі безглузда історія. Бути щитом Європейського Союзу, ну, ми ще поки що не член Європейського Союзу, це теж треба розуміти. Ну і треба розуміти в тому числі, що щит отримує натомість. Підтримання життєздатності чи, ну, життєздатність нам начебто підтримують. Ну, фінансові вливання вони є. Чи ми розвиваємося? Ну, бо так чи інакше, тоді за таких умов щит рано чи пізно, ну, припинить своє фізіологічне існування, тому що, ну, він не має можливості бути посиленим жодним іншим шляхом. Ну,
знову ж таки, не мейнстрімна думка Орбана, але та, яку можна аналізувати раціонально з точки зору нашого розуміння і бачення того, куди ми рухаємося, заради чого ми рухаємося, і чи там, куди ми рухаємося, нам раді чи не раді, чи є можливе наше членство десь туди, куди ми рухаємося, чи неможливе. Ну, але я думаю, що переважно 90% людей сприймуть ці тези емпатично, типу агент Кремля знову повторює тези Кремля. І все.